Кубота М8540 Nero. Трактори для роботи в садах. Цей трактор відпрацював в господарстві скільки? 8 років. 8 років. І було б цікаво дізнатися, чому ви взяли ще одну Куботу. Ну що, як впечатлення? Трактор Кубота М8540 Nero. Трактори для роботи в садах. Цей трактор відпрацював в господарстві скільки? 8 років. 8 років. Які замечання по трактору були? Ну, якщо по ремонту, які були питання? Тобто, які запчастини виходять із ладу, наприклад? В першу чергу, прямо не видержало навісно. Ну, це за 8 років? Так, за 8 років лопнула навіска. І за 8 років побігла помпа. Більш других нарікань до трактора немає. А скільки напрацювань? 6-7 тисяч. 6-7 тисяч. Мотогодин. Мотогодин новим брали чи? Нові трактора. Нові трактора. Трактора. Ось такий трактор. Так сказати, зразу з роботи. Так, да, навіть в грязному виді. Да. Провірений боєм у наших українському саду. Дороги тут не асфальт. Польові условия, нагрузки великі. Особливо на ходову частину. А, і плюс по одному трактору міняли привод вала. Вал привода переднього мосту і все. Угу. Так більше. Ну а так, трактором задоволені? Тракторами задоволені на 100%. Колір підходить? Колір то що надо. Так, сьогодні в господарство було привезено трактор Кубота М5091 Nero, теж для роботи в садах. І було б цікаво дізнатися, чому ви взяли ще одну Куботу. Тому що, як у нас вже є М8540 Nero, вони провірені в роботі і в надіжності. Як трактор, як перше враження? Враження хороше. Система впризку командує. Так, тягова сила в нього. 90 кінських сил. 90 кінських сил. Ну що, як впечатлення? Огонь. Це, звісно, покруче, чим ті старенькі. Тому Кирсат має 4 трактора Кубота М8540. І з сьогоднішнього дня має ще один трактор Кубота М5091 Nero.
Тому що, як вони сказали, Кубота – це перш за все надійність. За 6 років відсутність будь-яких серйозних проблем, наприклад, з двигуном або з трансмісією.